Сьогодні в Австрії перший півфінал Євробачення. Напередодні там провели костюмовану репетицію. На сцені все буде так само, як і під час концерту. У першому півфіналі беруть участь 16 країн, серед них Білорусь, Грузія, Греція, Бельгія, Данія та Росія. До російської конкурсантки Поліни Гагаріної особлива увага. Організатори пісенного змагання побоюються, щоб не повторилась торішня ситуація. Тоді через російську агресію в Україні глядачі освистали росіянок сестер Толмачових. Цього року, аби уникнути скандалу, готують запасні варіанти. Наприклад, якщо під час концерту щось піде не так, глядачам покажуть кадри з репетиції. Півфінал дивіться сьогодні о 10:00 вечора на Першому каналі.